Перспективи розвитку туристичної галузі в Чернігові обговорили у п'ятницю за круглим столом представники громадських організацій та музеїв міста. За їхніми даними, приток туристів на Чернігівщину потроху росте. У період з січня по вересень цього року їх до нас завітало 219 тисяч, на 20 тисяч більше, аніж у 2015 році. Найчастіше до Чернігова приїздять кияни, а найпопулярніша пам'ятка міста – знамениті Антонієві печери. Туристична складова, вона присутня на всіх масових заходах, які відбуваються у нас у Чернігівській області, як і в місті, так і по всій області. Ну, можна це назвати, не буду повторюватись, які заходи були. Це в цьому році ми провели міжнародний фестиваль патріотичного документального кіно «Кінодок». Там був теж представлений наш туристичний потенціал. Під час проведення заходів до Івана Купала на Голубих озерах. І також змістовно був представлений на відкритому фестивалі традиційної слов'янської культури «Київська Русь у Любечі». Фахівці представили багато ідей для того, аби привабити до Чернігова ще більше туристів та зробити їх перебування в нашому місті більш цікавим та комфортним. Наприклад, рекламні ролики на телебаченні, туристичні брошури на вокзалах, безкоштовні карти та різноманітні фестивалі. Більше фестивалів. Не має бути статики. Має бути... Щось має відбуватися постійно в місті. Тобто щось має привертати увагу. Тобто це якісь святкові заходи, да, які привертають увагу, на які люди їжджаються, і яким, до речі, як правило, відбувається не один день. Окремі заходи, які виникли в останні роки, це які мають дуже велику популярність і великий резонанс вже не лише в регіональному такому, а в загальнонаціональному рівні. Наприклад, це джазовий фестиваль, який має дуже позитивне сприйняття далеко навіть за межами нашого міста. Приїжджають люди з певною метою знайомитися з музичними традиціями, послухати, побачити, поспілкуватись, ходити на концерти. Окрім цього, діячі культурно-туристичної галузі висловилися за перенесення Дня міста, аби позбутися прив'язки до похмурої, на їхню думку, дати – Дня звільнення міста від нацистських загарбників. Однак на який день – не визначились. Із запропонованих варіантів фігурувало 27 березня, коли Чернігів отримав Магдебурзьке право, Спас 19 серпня та інші дати.